Реально, де моє бабло? Дове став, солді, дове став. Нова сайта. Манаше. Десь, короче, я мав, короче, сумочку. Там було бабло. А тепер того бабла вже нема. Певно? Таке відчуття, що хтось поцупив. Там шляк трафік. Реально, де я ту сумку поставив? А вон, вона валяється. Ніфіга себе, моя сумка з паперами валяється. Є, короче, моя сумочка. $5. Але, блін, тільки один мінус є. В Італії гроші не беруть. Такі американські. $5. В Італії не ходять. Там треба євро, блін. Та якщо би хотів, тобі $5 впіхнув, але, блін, за $5 пачку цигарів також не купиш. О, ніфіга сі! Ребятушки, о, ніфіга сі! Ніфіга сі, ребятушки, я знайшов кошельок! Я знайшов кошельок в сумочці, прикиньте! В сумочці, в себе, в сумочці, я знайшов кошельок, це капець! Правда, в своїй сумочці. Це ж мій кошельок. І що там ми маємо? О, ребятушки! Дивіться, що я з кошелька виймаю. Це 10 євро. 10 євро. Йолки-палки. Це 2 пачки сигарет. 2 пачечки сигарет. Я в щось. Обучаєш, якесь контину вилетіло. Чек. На 17 гривень. Галя. Касир Галя. Шпікула Галя. Інтересно. Десь тут є бритва. Ніфіга себе. Ну, подивіться. Український чек ще, йолки-палки. В Італії ще навіть український чек можна мати, це капець. О, блін, я ще маю другий чек. Словенія, ніфіга сі, ніфіга сі, пацани, блін. Словенія, блін, диви. Словенія, БО, як пачі пише, ЗУ, а тут БУ. Словенський якийсь чек, що я там купляв? Хреновка! Хренові справи, дивіться, подивіться, пише. Хреновка. Бляха-муха. Хреновка. Блін, я за хреновку заплатив. €60. Ніхерась, ребятушки. Добре, ребятушки, зараз буду знімати відео, йду, короче, я, блін, по тих всіх магазинах, йду куплю сигарет. От взяв з собою ту десяточку. От ту десяточку з собою взяв. Іду, блін, зараз йду тут знімати відео. Відос. Зараз ви тут все бачите. Давайте. Ну що, ребятушки, йдемо. Закрий двері. Ви бачите, має ключ. Кяві по-італіан. Блін, ти ключ. Блін, ти кліч. Не дуже підходить. Шильняк треба. А нахрена там ще ключ? Тут двері не треба закривати на ключ. Просто двері закрив і все. Фініто. Коротше, йду я зараз до магазину. Возьму сигарети. Вся дорога буде з вами. Мені йти приблизно десь кілометри з копійками. Ну, коротше, всю дорогу ви бачите. Навіть темно, бачите, не темно. Такого де краще видно. О, такому не видно. О, видно. Чухаємо, коротше, ми по дорозі Лікула в Італії. Ну, що мене не видно, то мене обіжається. Так, що я зроблю? Нічого я не зроблю. Просто ми йдемо по дорозі. Йдемо, коротше, ми по дорозі в Лікулі. Чекайте. О, там люди кричать. Мене не видно, правда. Та нічого, що мене не видно. Але я з вами буду говорити, тому що тут темно. Чого, зараз, ого, зараз якось попаде під світло. Зараз ви мене будете бачити всі. Всякі такі стрьомні люди ходять. О, вже не видно, правда? Бачите мене? Бачу, поздоровайся з людьми. Бонасейра. Привітався з людьми.
там завжди йшли люди якісь там йшли. Не знаю, що за люди. Це не важно. Я тупо привітався. Серед чого я блін мав завтра купити сигарет. Я курити не маю, що взагалі капець. Курити, блін, на нулю. Бонасера. Come stai? Bene. Sì, io bene. A dove sta abitare? Tu dove abitare? Africa. Africa. Ad Africa, da. Ah, io lavoro in Ucraina. Io non parlo italiano bene. Sì, ho capito. Io lavoro Мустафа Ганна, Ганна. Самуель обитаре qua. Sì. Io lavoro con con lui, sì, sì. Tutto bene. Sì. Quando обитаре qua. Sì, sì, io. 10 anni? Io 3 mesi. Ah, 3 mesi. Sì, io abitare qua a Nicolò Mare. Okay. Ci vediamo. Okay, ciao. Grazie. Prego, ciao. Короче, пацани, блин. Я не знаю, чи ви все чуєте, але я, короче, з якимось чорним познайомився сьогодні. Я взагалі якимось лівим, я не знаю. Не знаю, яким воно, я, короче, з якимось лівим познайомився. Блін, такі сірутанки мені начихлили. Я теж їм трохи давно начихлив. Я думав, що, блін, якісь сусіди. То це херня, блін, короче, я, блін, чого йому, блін. Дзигари, блін, дзигари. Зараз за табака і закриють. Це буде взагалі шок. Ось зараз кілись по дорозі познайомитися, що ще більше не варто. Тому можна ще не те, щоб поздоровитися, можна ще нарватися, як то кажуть. Ну, коротше, йду. Доходжу якось зараз до такого класного маркету. Стоп. Доходжу якось до такого класного маркету. Мачалерія, Сальюмерія. Дивіться. От. На Сальюмерії ми, коротше, начовгаємо. Піцу продають. Йдемо, йдемо. Так що за мене це піца італійця, таке відчуття, ніби, знаєш. Знаєш, таке ніби, блін. Площа така є. Тут таку дискотеку можна замутити. І познайомитися з такими чіками. Це ж просто шок. Короче, мені ні з ким не будемо знайомитися. Чао, чао. Якийсь мужик посигнав, не знаю, може до мене. Та певно, що до мене більше нікого тут немає. Я по дорозі теж не йшов. Капелістці мі. Якщо ви хочете зробити причосочку собі, можете спокійно зробити. Тут є такі от капелістці мі, бачите? Капелістці мі. Можете прийти, вам причосочку підкрутять. Там підліпли, тому подібно. Чекайте, бо я тут так йду серед дороги. Не знаю, чи це мені ще... Чи мені ще магазин закрили. Переходимо дорогу. Перейдемо дорогу. Стихенько нині вліпили. Шли не їздять. Одна хіба то вон. Щось там буксує. Більше ніде. Ух ти. Народ тихенько. Йду поперед карабінерів. Міліція. Навіть не ожидав. Та міліція блістила. Вона вже стоїть. Але через той так тихенько. Думаю, що так тихенько, блін? То ж міліція тут стоїть. А мені що міліція, блін? Я знімаю влог. Ой, мене не видно. Вибачайте, що мене не видно. Та не важно, чи не видно, чи не видно. Хтось там задоїде так скоренько, дивіться. Хтось проїхався. Думаю, що може міліція проїхала. Так, зараз я вам покажу. От, значок. Я доходжу до значка Поцуолі. Ай, не знаю, чи не видно. Покажу. Ну, шляк трак, не підсвітив. Підсвічуєш? Ніхто не підсвітить. І я, блін, фонарика не взяв.
А не, дай мне телефонину. Ну и телефон не взял. Та елки-палки. Тут значок такий був по Циолі, типу я виїжджаю з району. Простий, непримітивний значок. Просто пише по Циолі. Типу це як район, з якого ми виходимо. Одне місто, в якому знаходиться буквально коли 6 тисяч чоловік. Так, отут, де я живу, це місто називається Поцуолі. Блін. Так, якраз це місто, де я живу, називається Лікуламари. В ньому населення коло 5 тисяч чоловік. Це офіційно, не знаю, скільки там. Справді є, бо там українці ж є, ще так раз. Ну це не важно. А діло в тому, що це місто таке є, то ти їдеш. Діло в тому, що місто таке є, 5 тисяч чоловік, рахується, що в ньому є 5 тисяч чоловік, а скільки там реально живе, не знаю. Ну, маленьке містечко, і в одному місці якраз таки стоїть. З пацани йдуть, давайте з ними познайомимося, по приколу. Знайомимося. Чи все-таки не буде? Buenos Aires? Prego. Mio nome è Sergio. Io non parlo bene italiano. Sì. Io ucraino. Ucraino. Io так. Io parlo italiano poco. Poco, poco. Sì. Я ще попереднє відео моє було зняти, блін. Ну я, коротше, пішов під табакаю. Познайомився з якимось двома типами. От я під табакаю. От табакаю. Іду я, коротше, в табач. В табака і йду куплю сигарету. Десь тут десятку я мав. Не знаю, де я її поставив. Зараз буду шукав тут десятку. Є, во, бачите. Та десятка є, іду куплю тут сигарети. Так, о. Пустив якось мужика. Тепер треба так зробити, щоб, блин, було видно мене і... Короче, да. Buenos Aires. E vendere questa notte l'ho presa là. Secondo me è via Filangieri, forse. Forse via Filangieri. Forse subito ti segrete, fanno subito. Vabbè, quindi ci devo fare in questo modo. Vedi dove segrete. Winston Lungo, bianco. Winston Lungo, bianco. Winston білий. О, ci sta. Білий, короче, Winston довгий. Сок. Скажи, жіночка, що я зараз? Winston bianco 100, se non ci sono, le grigie ci sono. А, до росту. Росту ci sta? Sì. Окей. Ciao, grazie. Короче, купили все гриви. Winston. Його обітали Україна. Ааа. 1,50€. Грація, аривідерчі. Коротше, відео ми зняли. Забрали 5 євро. Ой, блін. Чуть не загубив. Хером копійками. І щоб не відправлятися назад додому, то коротше ми в табакаї. От бачите, табачі. Блін. Блін, я тільки по... Run. Run. Пропускаємо всі машини. Ви розумієте русский? Сі. А? Сі. Можна навіть на русском говорити. Вони не розуміють. Так? Ну, я, да. Русский ви розумієте? Да, я українець, ну я на українському язикі не дуже хорошо вмію. Я і русский, і український все вместе. Вот я кладован розмовляю. Хорошо. Да. Хорошо, парни. Чао. Познайомимося з якимось типами, блін. Кажу, що русських розумієш. Аллаху акбар!
Аллахамба, аллахамба, аллахамба.